Я думаю, господи, за що мені таке? Динамики на нашому радіо. Первая гостья в этом сезоне, в новом году, в утреннем шоу «Динамики». И кроме того, у этой гости сегодня еще и день рождения. К нам сегодня пришла певица Мята! Доброе утро! Народилась! Добрий ранчик! Та, добрий ранок. З днем рождения, поздравляємо. Да, з днем народження, по-перше, тебе. Ти перша цього року. В нас, я маю на увазі. Тому нам максимально приємно. Так, а потім, в этом смислі. Я, чесно, поняття не маю, чого ти в свій день народження вирішила походити по радіостанціях, не сидіти вдома і вже не починати відсвяткувати і гризти. Я, це твої проблеми, окей. Але ти прийшла до нас, і ми дуже раді. Дякую, що запросили. Для мене це реально, знаєш, таке... Ну, я отримую цього задоволення, тому що я написала пісню, яку я захотіла презентувати в свій день народження. Я цього дуже довго чекала, і я хочу сьогодні поділитися просто на всю країну цією прем'єрою. Так, про пісню ми поговоримо немножечко позже. У мене вопрос, да? Вот есть у человека, да, у любого, у Юрки, у меня, у тебя какие-то вот традиции, которые связаны с днем рождения. Так. Кто-то ждёт полуночи, чтобы запостить фоточки в Инстаграме, в Фейсбуке, чтобы там неслись комментарии, поздравления, и потом всё это перечитывать. Кто-то думает, ладно, утром проснусь, там как пойдет, не пойдет. Какие у тебя традиции вот твоего персонального Нового года? Ти знаєш, пандемія, звичайно, відкоригувала дуже багато речей, тому що останній час, якраз в день народження, ми їхали в якусь іншу країну. А зараз трішки ми обмежені в цьому плані. Подожди, ви були в январі, в початку января в Буковелі. Це дороже, чим як би... Дуже часто. Дуже дорого, це так. Ось, ти знаєш, ніяких таких фішечок немає, але, ти знаєш, фішка в тому, що у нас все спонтанно. От, наприклад, ми сьогодні не планували гостей, тому що мені післязавтра виїжджати на концерт вже. А сьогодні сказали, всі зранку позвонили, сказали, ми прийдемо. Так це круто. І це круто. А ми вас не запрошували, а ми прийдемо. А ми прийдемо. Я вважаю, що це круто. Так, по поводу гостей. Отлично. То есть сегодня будет застолье. Да. Ты же у нас хозяйка кулинарка «Ручки золотые». Пришла к нам с домашним пирогом, с вишней и с маком. Так. Чем сегодня фирменное блюдо, которым будешь угощать сегодня гостей? Ты знаешь, я скажу відверто, я ще нічого не готувала. У мене зато пироги на печені. Дуже красивий торт. Сама? Ні. Єдине, що нас це цікавило. Мені замовив мій чоловік. Так. І там неймовірний просто надпис, я його викладу в Інстаграм. На ньому написано «Народжена, щоб співати». Так. Комі-мі-міш, і зразу, розумієш, почалась така. Скажи. Так, круто. Так, пісня «Знак». Так. Пісня «Знак», вона для тебе знакова, як мінімум, тому що ти над нею працювала прям сама-сама. Я сама-сама працювала. Прямо, а так. Чого? Ну, тобто, в тебе були круті, до речі, як це називається, співпраця, так. Крута співпраця і з Тьомою Півоваровим, да? І з іншими людьми. А тут я хочу сама, ясно? І кулаком по столі. Чого так? Ти знаєш, насправді я пісні писала ще дитиною. Але якось в один момент мені просто перебили. Це сказали, ти знаєш, якось не дуже. І довго... Ненавиджу таких людей. Та, і хто багато, це вирішує? І багато років я дійсно я нічого не писала. Але я почала писати от якраз пісня «Тумани». Я її написала вже разом з Хасом. Ось. А пісня «Знак» взагалі дуже цікава. Я написала... Я розказую історію швиденько. Просто мені треба було летіти на гастролі в Херсон. Всі вже мене чекали в Херсоні. Я мала летіти сама. Я ніколи сама не літала. Я ніколи сама не була в аеропорту, тому що я постійно блукаю. Ось. І тут для мене це стрес реально. Але я таки сіла в літак, я запитала, куди, як мені пройти. І, значить, я сижу, і переді мною починає сидить пара. І починаю дуже сильно сваритися. І ще одна фішка, я боюсь літати. І, значить, все співпало. Так, все співпало, просто. Я думаю, господи, за що мені таке? І ми взлітаємо, я сижу в стресі, дивлюся, ці сваряться. І вони просто починають пихати один одного, а мене починає от реально трусити. І я розумію, що я на них дивлюся, і в мене просто на ходу виникає текст.
Я беру телефон, швидесенько записую все, що я бачу. На відео? Ні. Текстом дублюєш? У мене просто в голові текст виникає за 5 хвилин. Прямо зразу в рифму? Так, зразу в рифму. І за 5 хвилин я написала цей текст. Написала текст про стосунки, розумієш? І я думаю, боже, це мені знак реально, що мені потрібно писати пісні. Ось, що не потрібно зраджувати, тому, так, що ти любиш, розумієш? Якщо ти це любиш, його потрібно розвивати. А кожен хтось може знайти в своїй пісні свій знак, розумієш? І щось своє побачити. І за 5 хвилин я написала цей текст, і все, і ми приземлилися. Я думаю, слава Богу. Я потім приїхала додому вже, буквально також за 5 хвилин накидала музику, і отак виникла пісня. Тобто, виходить, 5 плюс 5, плюс студію заказати ще минут 5. А що пісня? До студії, знаєш, я сплю, і мені крутиться в голові така музика. І вона в мене три доби крутиться. І я розумію, що поки я її не запишу, я не зможу спати. Я телефоную своєму саунд-продюсеру Роману Неро. Кажу, Рома, я тебе прошу, спасай мене. Кажу, рятуй. Я прийшла на студію, ми все зробили, записали. Виклали музику. Ти знаєш, я пісню завжди пишу з першого разу. Тобто, теж минут 5. Це буквально зайняло хвилин 15. 15 хвилин. Альона рахує. Так. Буквально 15 хвилин, і все. І я заспокоїлась, я видихнула, і все, пісня готова, і я заснула. Динамики на нашому радіо. Ми вні ефіра говорили о том, що от ти цю пісню написала сама, да, і коли знімали кліп, ти була і сопродюсером, і во время монтажа все контролювала. І ти говориш о том, що я хочу, от прям довго не писала пісні, да? Сказав хтось, що у тебе це не виходить якоби. А тепер у тебе бажання написати самостійно свій альбом і EP. Так это вот оно, то самое желание большое, которое произносится в день рождения, и которое мы желаем тебе, чтобы оно обязательно исполнилось. Дякую дуже. А ты знаешь, я вирішила більше нікого не слухати. Правильно. От і тепер робити те, що мені подобається. Якщо воно мені подобається, я його пишу від душі, я вірю, що це сподобається людям. Класс. По поводу клипа на песню, вот прямо сейчас одним глазом мы можем его смотреть здесь у нас на мониторе, вы тоже посмотрите на YouTube-канале «Мяты», называется «Песня знак». Такие прикольные образы у тебя. Я знаю, что ты для съемок берешь только вот наряды от украинских дизайнеров, да? Так, только от украинских дизайнеров. Там, до речи, если брать джинсы, то... Есть джинсы, кто сейчас по радио не понимает, о чем мы говорим. Есть джинсы. Але щоб всі не думали, що я тільки там вдягаюся. Це круто, звичайно. У нас дуже багато талановитих українських дизайнерів. Але є такі речі, які я купляю в мас-маркетах абсолютно. Я розкрию секрет. Більш того, ми їх використовуємо на кліпі також, і вони виглядають в кадрі гарно. Тому в цьому нічого поганого немає. Абсолютно, 100%. Так, кліп можна посмотреть. Желання в студії у нас загадано. Послезавтра у тебе концерт, ви їдете во Львов. Так. Очень, как кажется мне, неплохое начало года. Ты знаешь, круто. Так, потому что как раз после Нового року я в Буковель поехала на концерт. Пожалуйста. Теперь после своего дня рождения я еду снова до Львова. И ты знаешь, я вот хочу себе побажати, чтобы у меня такой плідний був цей рік на концерти. Дуже цього хочеться, тому що хочеться частіше зустрічатися зі своїми слухачами, прихильниками, тому що ця пандемія дійсно нас розлучила, але я так думаю, що зараз вже потрошку є можливість це робити. Все, клас. Всі ці пожелання пусть учитуються там зверху в обов'язковому порядку. Поздравляємо тебе із прем'єрою пісні «Знак». І з днем народження ще раз. Дякую. Спасибо тебе большое за компанию. Первый гость в утреннем шоу «Динамики» в новом 2022 году певица Мята. Спасибо. І дякую до встречи. Вам. І хорошого празднування сьогодні дякую вечором. Дякую дуже. Завжди з вами Мята. Дякую. «Динамики» на нашому радіо.